Кругом включені генератори, кругом працюють. Світла немає вже 7 годин. Включили на 2 години і все. І тепер знову на 7 годин. 7 мінус 2 і знову без світла. Кругом генератори працюють. Бачите. А ми йдемо з Людмилкою в телефонну майстерню. Вона віддала телефон на ремонт. І він лежав довго, ми його не трогали, не робить та й не робить. А тепер От не можу йти, щоб не тряслося. Рука трясеться і ось все. твоя палка. Палка дома. Дома нема смисла сидіти без світла. Приїхала, хоч трошки приготувала. Ну так, да, приїхала до Людмилки, а в неї теж світла немає. Ну тут хоч можна походити. Послухай, який генератор, як буде. Да. Так що. Ой, який маленький генератор. Hyundai. Да. І він не дуже громко працює. Да. Жарко. Что сейчас тут? А, кофейня. Открылась. Ой, глянь. Медовый бисквит, кокос. Горит, шоколад. Вот такие у нас. С 2 колесами, а он еще більший. Оце так наша країна і живе. На все на генераторах. Заберу самокат. Дай- Ой, пішли. пішли. Тебе говорю, не будеш іти. Поки Людмилка по телефону з сином розмовляє, а я скажу, що ми йдемо в новий магазин, відкрився Аврора. Це вже, мабуть, 5-й у нас по щоту у нашому місті. У нас відкрився новий мультимаркет Аврора. Угу. О, тут такий продуктовий відділ. Що тут гарно? Каркадилами. А це замість компота можна заварювати і охолоджати. Що тут все стане? Мигає, як це. Лампочки так мигають. У мене телефон мигає, так? Да? Ти бачиш, як мигає телефон? Так, Аврора. Магазин Аврора. Тут все є. Абсолютно все. І ціни тут доступні. Бо ми як поїхали в епіцентр. І отакі от ложечки. О, отаку я в епіцентрі купляла. Опа. Бачите, навіть зразу і загубила. Мабуть, продасться. Це я так купляла. Да, дітлахи купаються. Я так хоч стану, тому що не видно. Це тільки так можна спасатися від спеки.
стало з росочкою. Нова квіточка. Зовсім зів'яла. Зовсім. Ой, це спека. Так трапилося, що вже другі сутки без світла. Стали виключати. 7 годин немає, 2 години тільки є. 7 годин немає, 2 години є. Бачите, що з трояндочок. Кошмар. Ще й води не було. Мухи всі ховаються в тінь. Це кошмар. Так поливаємо. Воду в крані теж відключив, і води нема. Смачний холодний кавун. Як смачно. Дякую. Прийшла до сусідки, до Надюхи, ви її бачили у мене на відео. Насобирала яблук на компот і абрикос. Оце абрикоси з одного дерева. Просто хочу показати, яка різниця. Вітя, це її чоловік, любить прививати. Ось ці зелені ще. А ця спіла. Це до цієї абрикоси він робив прививку. До цієї, оце привив. Це дивіться, яке як яблуко. А це маленькі абрикоски. Це ще зелені. Це я самі знайшла, які трошки пожовтіли. Ось. Бачите, які. А оці вже переспівші, ці вже осипалися всі. Отакі. Ви бачите, яка різниця між цим. Це зелена. Абрикоса зелена. Вот. І ось я побачила виноград. Йому хана. Чорний. У них гарний виноград був. Але я хочу показати, що з ним стало. Не знаю, передає чи не передає. Не передає камера. Просто оцей в чорних п'ятнах, як у мене колись листочки отакі жовтіли. Тут оце, я не знаю, як воно називається, ця хвороба. Коли оце гниль, мабуть, чи як воно. В общем, чорне оте. Оце він абсолютно весь. Його ні разу, видно, не травили. Ось тільки ранній ще, як то вижив. Це їхній ранній виноград. Він вже такий м'якенький. Мабуть, вже доспіває. Це літній. А цей ось чорний. О, а цей рядишком. О, тут видно хорошо. Ось я навіть зірву, щоб показати оцю
гниль. Чорну. Видно чи не видно? Видно ж, мабуть, ось. Це бачите? Оце весь цей виноград, шкода. Він пропав. Шкода, шкода, шкода. Дуже шкода. І це весь він такий. Зато такі красиві ось трояндочки, маленькі. Ой, ну такі гарнюсінькі. Це оті манюсінькі, це, мабуть, з горшочка були посаджені. Вітер, що не посаде, у нього все росте, все приймається. Яка легка рука. Оце він тут насадив ялівця. Багато. Хочу, щоб вже сонце не мішало. Вон прямо такий рядочок. Він весь прийнявся. Тільки оце ж води не вистачає. Його зараз немає, він уїхав туди, в Дніпро. І води, і ромашку посадив. Це він тільки посадив оцю ромашку. Треба теж поливати. Красота. Ожила моя трояндочка. А то прямо так опустила свої гілочки, листячко. Яка ж красива. Господи, вчора вечором полила, а утром ні, вранці. Приїхала з міста, вона вже її, можна сказати, помирала вже. Сюди 3 кувшина вилила. Листочки зразу жовтіють. Я її вчора гарно побризкала. Теж обробили вчора весь город практично. Практично весь, може там декілька рядків тільки не обробляла. Це вчора пообрізав, бо теж бризкав цей виноград і варі. Теж. Ну, виноград поки нічого. Ось я побачила щось. Одна мені не сподобалася ягідка. І тут ось щось мені не подобається. Теж чорніє, чи що це. У сусідки у Надюхи. Там взагалі виноград пропав. Тут вроді би нічого. Вітя вчора гарно його побризкав. І всередині, і зверху ось листки всі білі, бачите. Не знаю. Квіти в нас пропадають. Вчора відео зробила, але ніяк не можу його відправити на YouTube. Цілий день. Вчора цілий день, сьогодні другий день, немає світла. Включили один раз на 2 години і все. За 2 години нічого не встигну зробити. Ось бачите, що стало. Вчора я знімала, ну так і не відправила. Все ніяк не відправиться. Інтернету нема зовсім мобільного, зовсім. Ай, поки змонтувала і все. І знову ми сидимо по 7, 8, 9 годин без світла. Це кошмар. Дуже надовго виключають, дуже. Все-таки я рахую, що 8-9 годин це дуже забагато. Холодильник не справляється, багато продуктів пропадає. Приходиться, зараз он поставила переварювати, переробляти, перекип'ячувати їжу, яка була приготовлена. Ну що це таке? Це ж нікуди це не годиться. Чи це тільки наша Дніпропетровська область така робить? Ми оце попали в оцю другу, як вона називається, там друга категорія, або друга сеть, або як вони там пишуть, 1, 2, 3, 4. Ну, не знаю. Якщо виключають вночі світло, лучше б вони вночі не виключали. Джек. Така. Тільки почну розмовляти, він починає гавкати. А я вже забула, на чому і зупинилася. Для чого нам світло, коли його включають цілий день немає, а потім в 11 годин включили, коли вже люди спати повинні лягати. Ой, да взагалі. Ілі вночі. Поїхала сьогодні, коли світло вимкнули, поїхала до Людмилки.
Думала, там може загрушу. Приїхала, в неї теж немає світла, по всьому місту немає світла. Це кошмар. І оці всі групи, вони виключають перша, друга, там третя чи четверта, виключають, ну, всі зразу виключають, просто в різне время. Ну, от у мене на 2 часа раніше виключили світло, а у Людмили там на 2 пізніше часа. Ну, в нас не включили і в неї. Тобто, виходить, що виключають тільки в різні години, і також вони включають по черзі. Але дуже великий розрив. Ну, такий великий розрив, що взагалі в хаті, ну ладно, ще в хаті переживемо. Ну це ж, що холодильники не справляються, це вже все. Продукти, що закупаються, ну не будеш ж ти по 100 грам купляти різних продуктів. От купила сиру чи творога. І зразу не з'їсиш, він портиться, тому що тепло. Холодильник я відкриваю, якщо треба щось, там тепло. Може, кісточки. Оце всі кісточки позбирає з абрикос, горішки де найде. І оце щелкає, йому так подобається. От так от. От і пожалувалася всім. Хоча на Харківщину дзвонила, на Харківщині ну, виключають світло, ну не так, як у нас. Ну не так. У нас же ж, не знаю, оця програма, чи як ото є світло, як то так вона називається. Дивлюся ж. Ну просто практично в усіх виключають такі великі перериви без світла, дуже великі. Піду і зірву оцей огірок. Бо він уже, я бачу, що скоро буде жовтяком. Я думала, що він більший виросте, але навряд ли він виросте більший. Він просто вже почав жовтіти, бачите. Хоч він і здоровий, такий здоровенний. Я аж ось його зважу, скільки він важить, цікаво. Чи пів кілограма, чи кілограм один. Помідори теж я не можу зрозуміти. Потрогала помідор, а він прямо м'який. Я думала, що він ще дозріває. А він уже такий м'якучий, як наче вже з гнильцем. Ось теж скільки позривав. Це вчора. Оце отут я не травила. Ще багато. Ой, дивіться, куди голову не піднімаю, а тут такі високі. Ого, яко? Це нормальні огірочки, а це ненормальні здорові. Позривала. Ой, щось. І тут ось треба, мабуть, взяти якусь посудинку і в посудинку позривати. Поки положу. Зараз позриваю. Тому що це вже гарні такі, здоровенькі. Дивишся з однієї сторони, не бачиш. Тільки відходиш, зразу видно. А так не видно. Так от. Ну, тепер зараз і помідори познімаю. Перчик. О, помідори портяться. Це, мабуть, оце вже я побачила этот фітофтороз. Зараз покажу. Оце вже і все, те, що я й казала. Дивіться. Оце вже фітофтороз. Бачите, коричневі. Оце вже все. От наскільки їх хватило. Оце вони всі оброблені. Всі абсолютно. Але ви ж бачите, що зараз я теж познімаю. От вони м'які, такі як наче варені. Гарні, здорові. Не знаю, що з ними трапилося. Зараз всі зірву. Ложу телефон, тому що неудобно. Ой, які грозді винограда гарні. Там висять. Оце так от. Панькаєшся з ними. І що це трапляється? Гляньте, що я пропустила. Отакі 2 гірка. От як вони заховалися.
красиво вообще. Уже скоро будуть жовтяки. А білокрилка літає. Ну ми огірки нічим же ж не травимо. Нельзя ж, як кожен день збираємо врожай. Оце да. Так же я пропустила. До краю. А де тут до краю? Не бачу. Десь сказали, ще є. Ага, ось. Є ще один. Теж здоровий. Ну так от, збираю. Здалека бачиш. Підходиш, не бачиш і пропускаєш. Пропустила. Це якийсь кручений. Дивлюся, перегнувся. Ну, кажуть, все. Як ви бачите, зібрала врожай. Вже в мене такий перчик покраснів. Один. Огірочки, помідорчики, всі попечені. Всі попечені. Ви можете уявити, якщо у нас така сітка, і вони попеклися, то що в відкритому полі буде? Це кошмар. Оце таке палюче сонце. Страшне. Огірок вирвала. Ось він стоїть, висота. Ось і перша жменька лохинки. Ось над гортензіями вже в 2 ряда, ось вище і під ним ще. Тому що не вистачає. Таке сонце, такі промені, що ця сіточка не допомагає. Тільки треба в 2 слоя, так сказати, робити. Ой, ось сенсація. Почала. Теж так от розовіє, рожева така. А потім буде, я думаю, це буде синя. А масяня, яка красива. Ой, яка ж красива масяня. Не можу не показати вам. Ну, красавенна. Гарна, одна тільки квіточка. Більше немає. В прошлому році... Ай, буде, ось. Буде. Ось зав'язується. Я думала, що тільки одна буде. Тому що в прошлому році було аж 3 квіточки. Ну, як ми садили. Вони всі у нас тільки з прошлого року. Ой, Господи. Які вже всі розквітли. Оця яка красива, магічна свіча. От красивенна, здоровенна, такі здорові оці свічки. І шари оці здорові, прямо шар здоровий. Красиві, просто не налюбуюсь. Всі красиві. Це самарська лідія тільки починає квітнути. Ще не набралася оцього цвіту. Вона теж буде здорова, така шапка. Ну, повинна бути. В прошлому році вона була обалденна. Ну, до такої красива. А це моя. В неї такий колір і буде, зелененький. Красива теж, правда? Віктору вона не подобається, а мені подобається. Кожна квіточка різна. Оці всі соцвіття, вони зовсім відрізняються від кожної гілочки.
тут такі здорові ось. Джек! Загнав доміка нашого. Тут такі здорові. Тут ось менші, бачите? Ось такі от. Красиві. Тут зовсім другі, оригінальні серединки. Бачите, оці як маленькі такі шарики. Красиво, правда? А тепер розкажу, який я хочу кабель. Точніше, я вже заказала кабель, який підключає домашній інтернет до павербанку. Такими кабелями торгував мій сват. Спочатку на них не було спросу. Він купив 4 штуки всього. 2 штуки на 9 вольт і 2 на 12. І каже, що 2 штуки оставив собі, а 2 єлі-єлі продав. А тепер такий спрос, кожен день у нього питають про ці кабеля. Якби знав, то треба було б, каже, брати хоча б штук 200. А на фірмі, де він заказує, їх зараз немає. Сказали, що буде десь через місяць. Навіть учора Люда питала у продавця по поводу цього кабеля. Продавець сказав, так, зараз, каже, багато спитають про цей кабель. Але, на жаль, в магазині їх немає. А сват ще й каже, щоб заживити роутер, потрібний хороший павербанк. У свата були 2 павербанка, які він більше року не мог продати. Так, каже, забрав 2 павербанка, 2 кабель. І тепер, каже, просто пісня. Каже, до 6 годин держить інтернет, взагалі супер-пупер. Так що, як тільки на фірмі з'являться, сват мені обов'язково залишить. І я буду теж з інтернетом.